привет всем. Сегодня у нас большое мероприятие. Мы, наконец, место, где родился украинский серфинг, где впервые в 2004 году на речке катер создал волну и серф разбил эту волну, и ребята начали кататься. Теперь у нас на этом месте есть отличный памятник Малю, который создал Володя Журавель. И он символизирует открытие вот этого шикарного, прекрасного летнего вида досуга и спорта у нас в Киеве. Добрий день. Сьогодні от відкрили нову скульптуру ще одного малюка. Це вже сьомий малюк в Києві, 10-й в Україні. Малюк-серфер. Хочу трошки розказати вам про таємниці цього малюка. Цей малюк має такі цікаві символи. Отут ми бачимо такий символ Ом, Омкара. Це такий божественний символ, і можна його потерти і побажати як мінімум 10 людям щастя. І Всесвіт вам обов'язково відповість. Також тут цікаві є такі символи. Тут на санскриті написано такий знак Варуна. Варуна – це символ напівбога води. А також тут є скандинавська руна, руна води, також не занадовжився. Як ми бачимо, тут така сучасна лавочка в вигляді хвилі. А це такий класичний малюк в класичному стилі, як така родзинка цієї композиції. Ну, оскільки тут дуже багато серферів, і з цього місця розпочався український серфінг, тому ця скульптура, я думаю, дуже знакова буде на цьому місці.